Доброго ранку, шановні українські аграрії. На полі ріпаку він зараз такий у нас цікавий. Бачите, там зеленіший, там жовтіший. Як кажуть, осінь. Посушливі умови вирощування, такі, як, напевне, не ліпші, ніж у вас. У нас вигетує там, це принаймні поле, десь з 10 серпня. З 10 серпня. Де вологи більше, то ліпший ріпак, де вологи менше, гірший ріпак. Але принаймні він є, колеги. Він є фізично, є розетка, тобто є надія на те, що він переживе нормальну зиму. Не знаю, там 8 листків. Коренева шийка вже точно сантиметр менше тут на цьому полі немає. Але рік дійсно нестандартний. Ріпаку посіли всього 1 мільйон з копійками. Це значить, дає надію, що наступного року буде якийсь дефіцит ріпаку. Так що будемо надіятися, що буде і ціна. Тримайтеся, успіхів вам!